Всім привіт і вітаю в новій серії мого влогу, в якій я буду перевіряти, чи є щось подивитись в Індонезії, окрім Балі. І спойлер-альорт, я вже точно знаю, що є, але про все по порядку. Ми розпочинаємо нашу подорож Індонезією з острова Суматра. Це найбільший острів з тих, які повністю належать Індонезії. А конкретніше ми зараз знаходимося у селі, яке називається Букіт Лаванг. Це таке маленьке село, яке буквально знаходиться посеред тропічних лісів. Хоча не можу сказати, що воно є зовсім глухим селом, тому що насправді воно є досить популярним і відомим серед туристів. І по суті, все, що я зараз проходжу, це в основному готелі. Чому забули в цьому селі? Справа в тому, що тут знаходиться найбільший Animal Sanctuary, я не знаю, як точно це українською мовою перекладається, для суматранських орангутанів. І в цьому регіоні їх проживає близько 5 тисяч. І це з одного боку якби не зоопарк, точніше, це зовсім не зоопарк, але з іншого боку це і не повністю дикі тварини, але разом з тим можна піти і подивитись якби у справжні джунглі на те, як вони там живуть, без обмежень пересуваються, і подивитись на них поближче. Лазимо по цих джунглях вже більше 3 годин. Я абсолютно мокрий. По-перше, тому що тут капець як спекотно і вологість таке враження, що 100%. А по-друге, тому що ми постійно йдемо то вгору, то вниз, і це таке нефігове кардіонавантаження. У мене зараз пульс 160 на годиннику. І це десь так, як у мене буває на тренувачці. Але далі мій пульс підскочив ще сильніше, тільки тепер вже від радості, бо зі мною сталося от що. Підписуйтесь на канал. Її руки на дотик дуже схожі на руки людини, але більші і з довшими пальцями. Тримала вона мене досить міцно, але боляче не робила. Хоча було відчуття, що у неї достатньо сили, щоб поламати мою руку одним стисканням. Коли я легенько намагався вирватися, вона стискала сильніше і інколи бралася за мене ще й своєю другою рукою. Так ми просиділи з нею хвилин 5, і я зрозумів, що відпускати вона мене, в принципі, не збирається. Пожми з руку домовилась? Це давай. Спробуй вже якось легесенько так всунути пальці. Типа пока. Іншою рукою розігни. А великий відтягни. Вона зрозуміє натяк. Ти думаєш? Якщо вона захоче на дерево, то... Да? Якщо буде силою, то їй не сподобається. Да? Yeah. Can you switch your Побєда. Свобода. Ми дійшли нарешті до нашої кінцевої точки цього маршруту по джунглях. Опинились тут біля річки. Я, як ви бачите, повністю, не знаю, мені здається, я ще в житті так багато не пітнів ніколи. Але зараз на нас чекають ці штучки і оця річка. Я поки що не знаю точно, як це буде виглядати, а зараз дізнаємось.
Насправді мені цих вражень в принципі вже достатньо, щоб завершити відпустку, їхати до Києва і вважати, що відпустка вдалася. Але зараз я знову знаходжусь в аеропорту і ми вже летимо на інший острів Індонезії, який називається Ява. Зараз ми приїхали в один з найстародавніших храмів Індонезії. Це Прамбанан, найбільший індуїстський храм у цій країні, який був збудований ще в 9 столітті, зараз занесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Поки це знімав, налетіла дуже раптова злива, довелося тікати, ховати свої речі, тому що тут вона дуже раптова і дуже сильно починає одразу фігачити, і особливо так під нею не простоїш. Такий от прикол цього клімату. Так от, центральну вежу, цю от найбільшу, яка за моєю спиною знаходиться, було збудовано приблизно в 850 році нашої ери. Навколишні ці споруди вже були збудовані пізніше, і в результаті їх тут стало 240. А от що далі сталося з цим храмом, це реально прикольна історія, тому що спочатку центр індуїзму був перенесений тодішнім духовенством на іншу частину Яви, і цей храм, він якби занепав, тут перестали бути такі активні служіння, як раніше. А потім ще в 16 столітті його практично повністю зруйнував великий землетрус. І тут на цьому місці були просто руїни, все поросло джунглями, там було вкрито всяким вулканічним попелом і так далі. І, в принципі, вже люди навіть стали забувати, що це за такий храм, хто його побудував і для чого. Почали придумати всякі там міфи, що це були якісь гіганти і в такому всякому дусі. І потім, вже коли тут був колоніальний уряд Нідерландів, на початку ХХ століття цей храм віднайшли, почали реставрувати, і от тепер ми його бачимо вже от в такому вигляді відреставрованим. Тобто він не стояв так весь час з 9 століття, це вже відбудовано. Підемо зараз подивимося, що там всередині. Вау! Коротше, тут ніфіга не видно, тупо ніфіга. Що можу сказати, дизайн у цьому храмі якийсь не дуже продуманий. Видно, що в 9 столітті, коли це будували, ще не думали про освітлення, тому що заходиш просто в будь-яку з цих веж і там нічого не видно. Тобто там немає ніяких ні вікон, ні вже лампочок сучасних, нічого. Просто заходиш, ну можеш собі там ліхтариком посвітити. Але зовні прикольно виглядає. Цей храм, власне, як храм вже, звичайно, не діє. Тут просто ходять туристи, оці от діти бігають, кричать, фоткаються для інстаграму. До речі, якось дуже привабливими ми для них виглядаємо. Вони постійно підходять, просять з нами сфоткатись, дивляться, показують пальцями. Видно, вони до такої зовнішності, як у нас, не звикли. Зараз 6:50 ранку і ми приїхали подивитися ще один храм, який називається Боробудур. І приїхали ми так рано, тому що, по-перше, тут буде вдень дуже спекотно, по-друге, тут буде дуже багато людей. І ми бачимо, що вже в цей час тут вже приїхала купа якихось дітей, напевно, школярів. І тут так вже доволі людно. Причини цьому дві. По-перше, ми зараз, як я казав, знаходимося на острові Ява. Це найбільш населений острів Індонезії. Тут проживає десь 140 мільйонів людей, більше половини всього населення Індонезії. А по-друге, це Боробудур, це найбільш відвідувана пам'ятка, яка є в Індонезії. Тому тут буде сьогодні жорстко, я думаю. А ми одразу відчули себе господарні общества, тому що для іноземних туристів тут є окремий вхід, є окремий квиток, який коштує набагато дорожче. А зато нам запропонували одразу free welcome drink, такого ще не бачив. Приходите в музей, вам пропонують одразу чай, кава. Це ок. Ось зараз за моєю спиною знаходиться Боробудур. Це буддийський храм 9 століття, так само 9 століття, як і той Прамбанан, який ми дивились вчора, тільки то був індуїстський храм, а це буддийський. Тобто у 9 столітті тут був певний батл храмів, і схоже, що буддисти в цьому батлі перемогли, тому що тут людей набагато більше, ніж ми бачили вчора, і, як я вже казав, це найбільш відвідувана пам'ятка сучасної Індонезії. Цікаво те, що цей храм має насправді дуже схожу долю з Прамбананом, який ми дивились вчора. Цей не був зруйнований землетрусом, але через декілька століть після того, як його побудували, його закинули, перестали тут проводити служіння, і декілька століть він тут був під шаром попелу і порос джунглями, його фактично було приховано від людей. І віднайшли його знову тільки в 19 столітті завдяки британській колоніальній владі. Тоді почали розкопувати і реставрувати.
Поки я тут ходив, зі мною вже якихось двоє малих попросили сфоткатись. У нас тут в нашій групі насправді є таке невеличке змагання, хто більше пофоткається з кимось. Чомусь місцевим людям це здається прикольним. Реально я тут для дітей як якийсь атракціон. Вони на мене всі дивляться, розбігаються, коли я проходжу. Видно, що деякі хочуть сфоткатися, але соромляться сказати, але деякі і не соромляться. Особисто для мене це був дуже прикольний і незвичний досвід, тому навіть якщо ви не фанат буддийських храмів 9 століття, варто приїхати сюди хоча б заради цих фотосесій, бо де ще ви так просто відчуєте себе суперзіркою. Тим часом ми знову в аеропорту, і у нас буде зараз ще один переліт. Ми залишаємось на острові Ява, але летимо тепер в його східну частину, місто Сурабая. Але саме місто ми дивитись не будемо, бо ми одразу з аеропорту їдемо до підніжжя вулкану Бромо. І завтра в 3 ранку прокидаємось. Точніше, прокидаємось о 2, напевно, бо в 3 ранку ми вже виходимо і йдемо на цей вулкан, щоб там зустрічати світанок. Нам дозволили поспати трохи довше, ніж я думав. Зараз на годиннику 3:30. І ми встали, вдягли теплий одяг і будемо зараз підніматися нагору. Нам сказали, що там може бути десь +2. Тому все, що тепло в мене є, все на мені. Є одна спільна риса між Україною і Індонезією. Це те, що в 3:30 ночі тут ніфіга не видно, що відбувається на вулиці, тому не зможу вам показати, як ми сюди добиралися, але це було досить екстремально. Ми їхали в такому тойотівському старенькому кольоровому джипі по дуже крутій дорозі, хвилин, напевно, 40 чи 50. В салоні дуже воняло вихлопними газами. Таке враження, що вихлопна труба подається прямо безпосередньо в салон. І таке враження було, що водій йде по приборах. Ми піднялися на оглядовий майданчик, висота приблизно на 400 метрів вище, ніж Бромо. І ось ви можете бачити, як це красиво виглядає. Там знаходиться Бром. Можливо, там, я точно не знаю, бо от бачите, яка панорама відкривається з цієї точки зараз. Але можете побачити зато скільки людей тут вже. Зараз 5:30 ранку. І от тут практично аншлаг. Хоча мені сказали, що тут буває, типу зараз ще мало. Буває таке, що взагалі тут як в маршрутці не проштовхнешся. Ну ми ще трохи почекаємо, можливо, все-таки цей туман зійде і тоді вийде побачити щось красиве. Звісно, трохи лотерея виходить з цією природою. Ми постояли на цьому майданчику десь годину, і воно так в результаті і не розвиднілось. Бувало трошки, що хмари сходили і можна було частково щось побачити, але не так, як можна побачити на красивих картинках в інтернеті, на жаль. Але ми ще не здаємось, ми ще зараз повернемось в готель і потім будемо підніматись вже не на цю сусідню гору, а безпосередньо на сам Бромо. Можливо, там ще побачимо щось цікаве. Зараз ми під'їхали прямо до підніжжя Бромо, і це за моєю спиною, на моє здивування, не є Бромо, тому що якщо ви погуглите фотки, то завжди саме ця гора там зображена, тому що вона така красива. Але виявляється, що Бромо знаходиться тут далі від неї, там за моєю спиною, і воно вже не таке миловидне, там просто такий здоровий кратер, воно виглядає більше як яма. Але саме туди ми йдемо. До речі, йдемо туди по чорному піску вулканічному. Для особливо лінивих тут є суперсервіс. Можна взяти собі коника і поїхати на ньому. Але ми спортсмени, і крім того, ми жлоби, тому ми підемо туди пішки. Ми підняли щойно по тих всіх сходах, ось там. І я трохи запихався, навіть так нормально. Але зато дивіться, дивіться. Опа! Там вулкан димить. Воняє сіркою, але прикольно. Цей вулкан має для індуїстів священне значення, бо насправді Бромо – це такий індонезійський варіант вимови слова Брахма, одного з верховних богів індуїзму. Є така традиція, такі букетики або якісь інші букетики кидати прямо туди, як жертвоприношення. Зараз ми купили один, зробимо те саме. За 1 мільйон підписників! Підписуйтесь на канал. Зараз ми знаходимося у східній частині Яви, не знаю точно навіть в якому місці, взагалі не зрозуміло де, в якомусь, здається, лісі, тут півні кукурікають. Я хочу показати, де ми зараз живемо. Ось це от називається бамбукове бунгало. Це все наше. Спочатку покажу ближче, що там є. Це повністю побудовано з бамбука, але насправді не повністю, бо там це такі є бетонні конструкції, але виглядає досить прикольно.
Тут нема взагалі вікон і немає також деяких стін. Ми боялися, що нас вночі зжируть повністю москіти, які тут водяться. Але ми включили електричний репелент, який тут був у нас, і все пройшло успішно. Насправді я так сьогодні класно виспався, що такого вже давно не було. Вчора, коли вперше зайшли в свою кімнату, побачили, що там стоїть ящерка така, ну не дуже велика, десь така. І дві здоровенні такі оси вже б'ються в конвульсіях. Напевно, не знаю, ящерка їх там трошки пошкодила, і на стелі висіло осине гніздо. Ми були дуже раді цьому. Покликали чувачка, який тут всім завідав, він прибіг, пшикав балончиком, сказав, що осине гніздо не зніме, але почекати 5 хвилин і все буде окей. Ну, ми були так собі не дуже цьому раді, але в принципі почекали. І після цього ніч пройшла успішно. Нікого оси не покусали, нікого ящерки не з'їли, тому просто насолоджуємось поки що цим. І зараз вирушаємо на ще один вулкан. Зараз ми приїхали на ще один вулкан, який називається Іджен. Ось він такий красивий, тут бачите озеро. Насправді нам треба йти туди, на ту гору, нам сказали, що йти десь годину. Але сьогодні ми виспались, тому я думаю, це просто буде ізяйше. Не знаю, мені завжди здається, що камера не передає оцей кут, під яким ми піднімаємося, але щоб зрозуміли тут, ну так. Бро, скажи, як тобі? Отак десь. Але ми не здаємось ніколи. Окрім тих випадків, коли треба вставати в 3:30 ранку. Бачимо вже нарешті, от там ідуть погрись чи гази, я не знаю як правильно. Коротше, сірка, оця біла, там це вже не хмари. Це сірка, значить ми вже близько, ми вже майже прийшли. Все, ми видерлись нарешті на цю гору. Це навколо нас сірчаний вже якийсь сірководновий, напевно, газ, тому що воняє просто капець тухлими яйцями. Там за моєю спиною в кратері вулкана знаходиться озеро, але в цьому озері, як ви могли здогадатись, купатись не можна, бо воно складається з сірчаної кислоти і хлорної кислоти, тому не рекомендується. Ну і взагалі тут не дуже здорове місце, але виглядає прикольно. Місцеві жителі на цьому кратері займаються видобуванням сірки. Як ви можете бачити, тут це не дуже індустріалізований процес, нема ніякої техніки, нічого такого, просто люди сидять і колупаються каміння ручними інструментами, потім на візочках звозять це з гори, там саме, де ми піднімалися, і знову заштовхують ці візочки сюди і продовжують. І так кожен день, і скоріше за все протягом всього їхнього життя. І тривалість життя на такій роботі середньо складає 29 років, тому що це не дуже здорові умови, тут постійно дихати цією сіркою. Так що такі справи. Сама сірка лежить там внизу, біля озера, вже в самому кратері, і там працюють люди, вони туди спускаються, працюють там 2 години, напивають собі 50-кілограмовий мішок сірки і на своїх плечах відносять його сюди нагору, потім спускають туди вниз вже до цивілізації. І так 3-4 ходки на день, і такий виходить від них робочий день. Прикольно було на Яві, але давайте ще поїдемо подивимось, що ж там на Балі. Балі – це вже буде наш 3-й острів після Суматри і Яви. І всього в Індонезії 17 тисяч островів, з яких 6 тисяч населених. Це просто винос мозга для мене. Я не знаю, я ніколи в принципі про це не думав, але якби мені колись сказали, що на планеті є всього 17 тисяч островів, то можливо я би і повірив. Більшість індонезійців переміщається між цими островами, так як ми це зараз робимо, на паромі. І тут, бачите, є all kinds of entertainment. Наприклад, можна зробити масажик, можна сходити в душик. Там ще далі є, можна пойти помолитися, якщо ви мусульманин. Такі справи. В Індонезії нема традиційних для нас 4 сезонів у році, а є лише 2. Це вологий сезон і сухий сезон. Температура тут стабільно залишається високою, десь в районі 30 градусів цілий рік, але
коли вологий сезон, то зрозуміло, що частіше дощить. Але в принципі це не така історія, що там це тижнями не припиняються ці дощі. От зараз ми приїхали сюди якраз коли триває вологий сезон. І в принципі цілком нормально себе почуваємо. Десь, напевно, половину з тих днів, поки я тут, дощів не було в принципі. А якщо вони бувають, то це так дуже сильна злива, можливо 5 хвилин, можливо годину. Але вона завжди доволі швидко припиняється. І в принципі все окей, це не створює ніяких перешкод для подорожування. Подорожувати можна їхати сюди будь-який час року, в тому числі і у вологий сезон. Я знаходжусь на Балі ще менше доби, але вже зараз бачу, що є дуже сильна візуальна різниця між цим островом і Явою і Суматрою, на яких ми були перед тим. І в першу чергу, напевно, через релігію, тому що на Яві і Суматрі там в основному мусульмани, до 90% мусульманського населення, тоді як на Балі тут особливість в тому, що тут навпаки 90 майже відсотків індуїстів, і тому повсюду є або індуїстські храми, або в кожній хатці, куди приїжджаєш, є якась індуїстська міні-храм, або якась капличка, щось таке, квіти всюди. Воно так дуже сильно вирізняється від того, що ти загалом бачиш на інших островах. Зараз ми в одному з таких великих храмів, який називається Баратан. Дуже красиво. Але на Балі треба бути обережним, бо далеко не все, що ви тут бачите, є автентичним. Баратан дійсно є досить старим, його збудували у 1633 році, але якщо ви погуляєте, наприклад, в Убуді, то побачите, що люди тут спеціально продовжують будувати в такому стилі, і на вулицях можна побачити купу майстерень, які виготовляють відповідні елементи декору. Деякі навіть спеціально зістарюють ці всі штуки, щоб вони виглядали більш старовинними. Ось, наприклад, стоїть нова скульптура, а поруч з нею така сама, але вже нібито стара. Друга штука, яка тут одразу кидається в очі, це те, що Балі – це, звісно, набагато більш туристичне місце, ніж Ява і Суматра, яких ми були до того. От прям реально набагато більш туристичне. І коли ми сюди приїхали, ми тут одразу втратили нашу суперсилу білих людей. Якщо пам'ятаєте, на Яві і на Суматрі там ці місцеві на нас витріщалися, хотіли постійно з нами сфотографуватись, то тут на Балі, в принципі, всім пофіг, ніхто на білих особливо уваги не звертає. І оскільки я вже знаходжусь в такому туристичному місці, то я вирішив зайнятися, напевно, найбільш туристичною розвагою і піти на рафтинг. Це, до речі, за моєю спиною басейн в моїй віллі, в якій я живу тут. Давайте покажу, що це за вілла, бо реально дуже прикольна штука. Мені здається, що я ніколи так круто не жив десь за кордоном, як зараз. Let's go! Ми на Балі живемо компанією з 11 людей, і оце от за моєю спиною все вілла ця повністю наша. Тобто це центральна частина, це такий типу місце для тусічу, потім там є з того боку один будиночок і ще з цього боку один будиночок, і все це наше. І зараз пішли подивимось. Тут на першому поверсі у нас така зона чилаута, тут, я не знаю, можна приймати якихось гостей, тут є такі диванчики, можна тут посидіти, поговорити світські питання. Ось тут у нас є такі бесідочки, можна посидіти, там от ще одна, є такі шезлонги. Ці рушники тут самі якимось чином беруться, я не знаю, ніколи не бачив, щоб їх хтось міняв якимось магічним чином. От басейн, можна плавати. Навіть ввечері можна плавати, ніхто не забороняє, тут не ходить. Тут у нас така кухня, є столи великі, маленькі, які хочеш. Можемо всі разом сидіти, можемо окремо. Тепер найголовніше, пішли в кімнату, покажу. Ось це от мої хороми. Тут у мене є таке велике ліжко. До речі, дивіться, там яке різьблення красиве. Тобто це не якась там просто ікея, це от воно таке красиве дерев'яне. Тут з цього боку є 2 крісла, можна запросити якихось друзів, щоб вони дивилися, як я лежу на своєму ліжку. Зараз покажу ще ванну з туалетом, бо це взагалі топ of the top.
От у нас тут є 2 умивальники, щоб я міг зі своєю дівчиною одночасно митись, не заважати одне одному. У нас тут є ванна, можна лежати. Ну тут ясно туалет. Ось. Душ. І зараз ще покажу, у нас тут є душ на вибір, можна під таким душем митись, можна під таким. Ще вийти на вулицю сюди. І тут у нас є отакий душ, що можна під відкритим небом тут приймати, на камінчиках красиво стояти, засмагати одночасно, коли миєшся. Прикольно, я от сюди особисто хожу, мені тут більше подобається. Ну і щоб ви зрозуміли, чому я такий радий, то просто коли ми раніше жили в попередніх містах на Яві, наприклад, в Джок'якарті, у нас туалет і душ разом були з розміром приблизно як оцей от туалет, і душ там висів над унітазом, тобто коли ти приймаєш душ, то вода вся крапає на унітаз, стоїш в цій воді, і ну, загалом не дуже прикольно, якщо чесно, виходило, але тут це вже люкс. Що мене найбільше вразило по всій Індонезії в такому от чисто побутовому сенсі, це напевно те, як вони рухаються по дорогах. Бо ну, я раніше чув, що в Азії твориться там якесь безум'я, але нарешті я побачив це все вже на власні очі. І, ну, по-перше, тут лівосторонні рухи, це вже мені трохи взриває мозок, коли я це бачу. Але, в принципі, ну, таке враження, що правила дорожнього руху тут не діють, або якось так діють дуже умовно, і всі їздять так, як можуть. Про безпечні інтервали і дистанцію, мені здається, вони тут взагалі не чули. Світлофорів тут я майже не бачив. Бачив якось разок, що стояв просто на перехресті чувак, такий без форми, без нічого, і намагався його якось регулювати, і водії приїжджали, і так через віконечко йому давали там якусь копієчку за те, що він робить. Ну і взагалі така поширена професія, яка люди стоять і допомагають просто іншим машинам виїхати з парковки на дорогу, тому що тут зробити це не так просто. Для пішоходів тут теж все дуже класно зроблено, пішохідних переходів практично немає. Щоб перейти дорогу, треба просто виходити і так рукою показувати, типу, зупинись, пропусти. Ну і реально зупиняється, в принципі, можна перейти, але треба так набратись сміливості, щоб вийти на цю дорогу, бо дуже інтенсивний трафік. І тротуарів тут теж якби не особливо передбачено. Якщо навіть він є, то це якийсь такий вузенький дуже тротуар на одну людину, і ти можеш йти, так він може просто раптово закінчитися, або там буде якась яма, або калюжа, або дерево росте, або мопед якийсь припаркований, то так нормально не погуляєш. В принципі, гуляти пішки по місту, тут такий варіант не дуже вітається. Перше через це, по-друге, через те, що дуже багато їздить машин і мопедів, і ці шум, вихлопні гази, ну не дуже такий приємний експірієнс виходить. Але, звісно, вишенька на цьому торті – це оці Bad Boys, ці мопеди, бо ну, що вони на них творять, це у мене інколи взагалі волосся дибки стає. Типу там, ну, в 3 на одному мопеді їздити, це взагалі вважається норма, нічого такого. Бачили часто в 4 там з дітьми, навіть бачив, мама їде сама, навіть таки тут грудничкова ще зовсім дитина. Ну, така спить, то там бачив, теж їде сім'я, спереду маленька дитина, ззаду ще одна маленька дитина спить, просто на руках так лежить. То там їхав мужик, якийсь тримав таку десь 6 метрів металеву трубу, так просто їде, вона у нього спереду і ззаду стирчить. То з якимись там коробками такими, то купа трави такої, то яйця якісь. І вони їдуть там, типу, повертають усі боки. Я не знаю, дуже складно мені це все сприймати, як на таку дорогу взагалі виїжджати. Але насправді, ну, вже тут після 2 тижнів трохи до цього звикаєш і розумієш, що можливо навіть тут менше якось агресія відчувається на дорозі порівняно з Києвом. Тут якось всі більш терпеливі і ввічливі, бо навіть якщо там сигналять, то більше не в такому значенні, як у нас, що ти типу обматюкати іншу людину, а більше сигналять так, щоб попередити про небезпеку, просто там, щоб нічого не сталося. Ну, насправді, якихось там аварій за весь цей час ми не побачили, хоча ну, було б очікування, що, напевно, їх тут має бути багато. Щодо того, що вони сигналять, до речі, у них тут такий є прикол, на дорозі є багато різких поворотів, за якими нічого не видно, і вони трошки сигналять перед тим, як повертати. І навіть є такий, типу, міф чи легенда, не знаю, як це назвати, що, типу, за поворотом тебе чекає злий дух, і для того, щоб його налякати, треба трошки посигналити. Я б, напевно, поки що все-таки не наважився б тут брати самому машину і їздити, тим паче я б не наважився брати собі мопед. Але, напевно, якщо пожити тут хоча б там місяць, чи може навіть менше, то я думаю, що я би звик до цього і вже би теж якось адаптувався. Але, ну, так от сходу я би не рекомендував.
Тим часом моя подорож підійшла до завершення. Нам довелося трошки раніше евакуюватися з Індонезії, тому що Україна оголосила про закриття авіасполучення 17 числа, це післязавтра. А Польща, через яку у нас мала бути пересадка, вже закрила авіасполучення, тому нам довелося трошки перебукати квитки і вернутися раніше. Зараз я вже в Борисполі, але зараз на мене чекає відповідь на головне питання, чи поїду я додому, або чи продовжую я свою подорож у Нових Санжарах. Зараз дізнаємось. Нас випустили, ми на свободі, їдемо додому. Тепер нарешті можна сказати, що ця поїздка завершилася успішно. Індонезія – це неймовірно красива і неймовірно різноманітна країна з чудовими людьми. За 2 тижні я постарався побачити тут якомога більше, але мені здається, що і життя не вистачить, щоб об'їздити цю країну повністю. Сюди хочеться повертатись і хочеться заглиблюватись, і я це обов'язково ще зроблю. А поки, до нових зустрічей!